були дуже запеклі бої саме на Куп'янському і Лиманському напрямку, але наші збройні сили ворога там зупинили. У нас ще основні події попереду, і головний удар ще попереду. І дійсно частина резервів, ну це поетапні речі, да, частина резервів буде задіяна пізніше. У військових по їхніх звітах і позиціях все рухається за планом. Не треба очікувати, що наступ – це щось дуже швидке. Щодня у нас є просування, щодня. І та, це поступово, але наші закріплюються на цих рубежах і вони просуваються впевнено.